Я шокований проходженням закону, поданим членами нашого комітету. Я шокований тим, що ми не можемо навіть включити в порядок денний закон про реформування військово-промислового комплексу, державного оборонного замовлення та інше. Багато років нам з вами розказували, що необхідні якісь реформи. Стільки-скільки реформ зробив наш комітет, я навіть не пам'ятаю статистику, але ми реформували практично всі галузі життя. Осталась нереформована галузь життя – це діяльність корупційного, створеного в 11-му році Януковича, органу оборонпрому. Чому я говорю, що він корупційний? Тому що єдиний господарюючий суб'єкт, якому в законі віднесено, регулюючи самим над собою функції, ну це нонсенс. У нас абсолютно радянська система державного оборонного замовлення. Ми в закон імплементували повністю директиву ЄС по закупкам, повністю переписали блоками. У нас немає конкурентних процедур в закритій частині. Ми прописали конкурентні процедури. Ми шляхом реорганізації і створення центрального органу виконавчої влади, що ми з вами проголосували в законі про національну безпеку, повністю реструктуризуємо оборонпром. Там передбачається створення вертикально інтегрованих холдингів. В законі передбачено всі зауваження, накоплені за останні роки, всі політичні заяви. І що ми бачимо? Ми бачимо дуже цікаву річ. Люди, які більше про все це говорили, вони за нього не голосують, не мотивуючи взагалі. Ну, виборці скоро дадуть оцінку послідовним політикам, я впевнений. І це мене вже навіть не дивує. Але мене інше дивує. За гроші наших міжнародних партнерів створені такі собі консультативні органи, які повинні боротись з корупцією. НАКО є така, може чули? Це той, по суті, дубль нашого комітету, які повинні напрацьовувати якісь ідеї по боротьбі з корупцією, так? Грантоїди, так називаємо. Так от ви знаєте, що мене вразило? Що от висновок НАКО по нашому закону. Ще раз підкреслюю. Ми забираємо в оборонпрому функцію регуляції самого себе. Ще раз підкреслюю. Ми вводимо конкуренцію. Ще раз підкреслюю, ми вводимо прозорі процедури закупівель. Це все є в законі. Що нам пишуть борці з корупцією? Цитую, що цей закон внесе істотний дисбаланс в існуючу систему управління і приведе до більшої корупції. Я інформую вас, як голова комітету, звернусь до засновників цього НАКО, тому що ми, коли писали закон, ми писали з експертами НАТО, з офісом НАТО в Україні, з спеціалістами з американського посольства. Можливо, хоч ще одне якесь маленьке грантоїдське зло викорінене на цьому питанні. Я буду вимагати від керівництва Верховної Ради ще раз ставити цей законопроект до порядку денного. Прийняття цього закону необхідне, і я просто звертаюся до своїх колег з різних фракцій. Повірте мені, якщо ми його не приймемо, цей закон буде прийнятий наступним парламентом, але вже без нас.